Давайте тепер поговоримо про політику з нашими гостями. Це Андрій Іллєнко, народний депутат, представник «Свободи» та кандидат у депутати на цих виборах, до речі. А також з Олександрою Решмеділовою, політичним експертом. Пані Олександра з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, пані Олександра, і вас, пан Андрій. Доброго вечора. Пане Андрію, давайте з вас почнемо. От ваш прогноз. Вітаю як вас, швидко... Вітаємо. Як швидко після виборів у Верховній Раді може з'явитися коаліція? І одразу ж з іншого боку давайте подивимось. А якщо вона не з'явиться, що нас чекає? Знову перевибори? По-перше, у нас є певний час на формування, власне, нового парламенту. Після того, як відбуваються вибори, це займає, ну, зазвичай в українській традиції, там, від 3 тижнів до місяця приблизно. Тобто цей час, поки новий, будуть підбиті підсумки виборів, почне працювати новий парламент. Новий парламент почне працювати, перед ним постане питання формування нової, ну, власне, коаліції в новому парламенті. І ми побачимо результати, відповідно до законодавства, через місяць. Вони мають цю коаліцію вже сформувати. На сьогоднішній день так само діє норма Конституції. Парламент не може бути розпущений в перший рік своїх повноважень. Тобто, як мінімум, річний імунітет від розпуску в наступної Верховної Ради буде. І, ну, відповідно, знаєте, це якщо розпускати по закону, а не за політичною. Ну, це ж теж є нюанси, так, теж є нюанси, ми розуміємо. Але насправді це вже похідне питання. Ключове питання – це те, як українці проголосують цієї неділі. І від цього буде залежати політичний розклад в майбутньому парламенті. Насправді буде залежати майбутнє нашої держави, тому що ми живемо все-таки в парламентсько-президентській республіці. І більшість повноважень знаходяться саме в парламенті. Уряд формується саме парламентом. І відповідно від нашого голосування буде залежати можливі моделі майбутньої коаліції. Ну і майбутні моделі майбутнього уряду. Так, пані Олександро, до вас питання. Уряд після виборів як швидко може бути переформатований? Ваші думки. Чи можливо це до осені, чи затягнеться ця коаліціада, як у нас інколи бувало там на кілька місяців? Пан Іллєнко говорив про імунітет у наших законотворців. Я так само нагадаю, що якщо уряд буде сформовано вчасно і буде представлено програму уряду, за яку проголосують, це так само імунітет вже для уряду на рік. Це так само важливий момент. Щодо того, як швидко можна його створити і за якими принципами хто його очолить. Коаліція, чому нам важлива? Нам потрібно подивитися, якою буде більшість в парламенті. Саме ця більшість і буде формувати наступний уряд. Буде це ідея моноуряду, чи це все ж таки буде вимушена коаліція? Я схиляюсь до того, що це все ж таки буде коаліція. Поясню чому. В «Слузі народу» вже заявляють, що вони готують деяку чернетку коаліційної угоди. Тобто напрацювання мають бути вже. І підготовчі етапи, і перемовини мають вестися вже. Я повністю погоджуюсь з паном Іллєнком, що від того розкладу, який ми отримуємо, буде багато що залежати. Ми не можемо 100% вже прогнозувати, якою буде конфігурація. Скоріш за все, це буде «Слуга народу» плюс «Батьківщина», або, якщо потрапляє «Голос», скоріш за все, це буде конфігурація «Слуга народу», «Батьківщина» і «Голос». Але я не виключаю перемовин між «Слугою народу» і ОПЗЖ, тому що ці сили поки що лідирують за опитуваннями. Хоча їм стикуватися буде важко. Якщо знайдуть спільне порозуміння і випрацюють якісь засади для кооперації і повноцінного роботи надалі, можливо, буде і така дещо екстравагантна конфігурація. Я не думаю, що ми не отримуємо більшості, не отримуємо коаліції. Скоріш за все, всі розуміють, що ціна домовленості зараз дуже важлива і потрібна для країни, зволікати нема куди. Ну, подивимося вже найближчий час, як справдяться ваші прогнози, наскільки вони справдяться. Дякую. Олександра Решмеділова, політичний експерт, відповідала на мої питання. Ми продовжимо з паном Андрієм Іллєнко. Пане Андрію, як ви вважаєте, яка доля може чекати поки що чинних міністрів? Чи не проведе там певна частина з них остаток цього року, до кінця цього року, бігаючи по допитах, наприклад? Ви знаєте, я думаю, що попри те, що «Свобода» і я особисто, ми не голосували за цей уряд і жодного дня не перебували в коаліції в цьому парламенті, я можу сказати, що, звичайно, у нас є дуже багато питань до нинішнього уряду і до нинішніх урядовців. І питань стосовно корупції, і питань стосовно їх невідповідності взагалі цим посадам і політичної їх відповідальності. Я би не став би абсолютно всіх під одну гребінку, тому що навіть в цьому уряді, хоч він загалом був, на мій погляд, невдалим, і політика його провальна, але там були окремі якісь такі світлі
більш-менш плями, скажімо так. Але загалом, звичайно, по-моєму, вже всім стало ясно, що ці люди не відповідають тій місії, яку була на них покладена. І мені здається, що дійсно, якщо були якісь зловживання, вони були. І це стосується і нинішніх урядовців, і всіх попередніх так само. Угу. Нарешті має бути якась система покарань за це, тому що поки у нас будуть всі зловживання безкарними, як це є зараз. Наступним неповадно було красти, скажімо так. Це буде далі існувати без трохи зміню тему. Зеленського вже не один раз говорили про те, що потрібно провести ще й дочесні місцеві вибори. Угу. Як ви вважаєте, наскільки це важливо? Я вважаю, що в самих по собі виборах нічого поганого немає. Це добре йти до людей, питати їхню підтримку, просити їх про підтримку, звітувати перед ними. І люди мають давати свою оцінку. Щодо самої ідеї місцевих виборів, тут треба просто розібратися з законодавством. Тому що, щоб не вийшло так, що ми проведемо дострокові місцеві вибори, які будуть там в кінці, умовно кажучи, цього року. А вже восени 2020 року нам доведеться знову проводити чергові вибори. Тому що тут трошки інша історія, ніж з парламентськими. Якщо дочасні місцеві, вони не передбачають відміну чергових місцевих. Тобто, щоб не сталося так, що ми виберемо місцеві ради, і вже менше ніж через рік нам доведеться їх знову обирати. Тобто, тут треба розібратися законодавчо. А взагалі, я не маю нічого проти того, щоб провести дострокові вибори. Я думаю, що, наприклад, в місті Києві, враховуючи сьогоднішню ситуацію, це було би дуже навіть добре, щоб громада Києва дала оцінку нинішній київській владі і більшості в Київраді. Я думаю, що в багатьох містах України так само. Ну, поки вам треба сподіватися, щоб громада Києва дала гідну оцінку і вашій діяльності. Ви знову йдете по мажоритарці у Києві. Саме так. Я не маю права агітувати, але просто хочу вам нагадати, що 5 років тому ви у своєму мажоритарному округу перемогли карколомно, розгромивши своїх конкурентів. Давайте не підведіть і цього року. Дякую. Андрій Іллєнко відповідав на мої питання. Ми продовжимо.